тата свою. Добрый вечер. Добрый. Доброй ночи. Куда едем? Куда едем? Ще раз запитання, куда едем? Я говорю, зараз. Чому? Не в кабіні. Місце не було. Ще раз запитую, куда їдете? На кордон. Що там робити? Що? Що робити на кордоні? Тата свідка. Добрий вечір. Добре. Куда їдемо? Хлопці, приїхали вже.